Вчорашня робота чи диверсія? Чому щойно відкриті дитсадки в Обухівці та Підгородному заливає водою? Каміння на голову. На вулиці Короленка обвалилась частина фасаду будівлі і мало не вбила перехожу. Квітка з екзотичною назвою гіпеаструм зацвіла в ботанічному саду Дніпра. В ефірі інформаційна програма «У фокусі». Вітаю вас у студії Юлія Ільницька з підсумками середи, 6 лютого. Неякісна робота чи диверсія? Новенький дитсадок, який не так давно урочисто відкрили у Підгородному, заливає водою. Мокрі усі три поверхи. В обладміністрації наполягають, це диверсія, хтось встромив у дах саморізи. Працівники ж закладу причиною потопу вважають недбале будівництво. Мокрі стіни та пліснява з першого по третій поверх у садочку, який урочисто відкривали всього 3 місяці тому. Вже тиждень, як заклад спорожнів. На даний час робота нашого садочка призупинена від 31.01.2019 року. Вона призупинена тимчасово до ліквідації недоліків. Недоліки, кажуть, у садочку залишили по собі будівельники. Саме з їхньою недбалістю тут пов'язують теперішні проблеми. Набідокурили, кажуть, з вентиляцією. Через них протікала вода прямо на всі туалети, во всіх туалетах. І з каналізацією. Вони не доділені, не закріплені. Натомість в обладміністрації, яка була замовником будівництва, наполягають – якість робіт контролювали в декілька етапів і жодних проблем не виявили. А причина потопу, мовляв, диверсія. Тобто, коли професіональний технадзор з професіональним експертом туди виїхав, вони побачили такі шурупи туди закручені. Крім того, він не окислений, тобто це значить, що він був достатньо недавно туди закручений. Через ці отвори вода від танення снігу і потрапляла всередину. Та якою б не була причина насправді, усувати проблеми має фірма-підрядник. Нині тут повним ходом вже йде встановлення флюгарок, системи захисту труб і вентиляцій. Вони по проєкту повинні там бути, повинні бути встановлені. Ну, їх не було, коли ви приїхали? Виходить, ні, то з ними їх ставили. Підрядники кажуть, за тиждень усе буде готове. Проте у садочку їхнім переможним обіцянкам вже не ймуть віри. Вони спочатку планували його заклеїти шпалерами, але виявилося так, що його потрібно обробляти антигрибком. І на висихання потрібно не тиждень, а дуже багато, як мінімум місяць. Увесь цей час малеча перебуває на вимушених канікулах, а тим часом потоп почався ще в одному садочку, тепер в Обухівці. Інна Таренець, Володимир Позняк, «У фокусі». Новостворений інклюзивно-ресурсний центр в Магдалинівській опорній школі відвідала перша леді. Такі заклади будують по всій країні у рамках програми «Інклюзивна освіта» за підтримки благодійного фонду Марини Порошенко. У центрі є окремі кімнати для лікувальної фізкультури, кабінети дефектологів та психологів. Наразі в Магдалинівському центрі навчаються 12 дітей віком від 5 до 14 років. І чудовий інклюзивно-ресурсний центр, який є одним із 28, які вже працюють по всій області і надають необхідні послуги дітям з особливими освітніми потребами. На сьогоднішній день ми вже маємо в області 255 інклюзивних шкіл, в яких навчається 806 дітей. І я дуже-дуже задоволена, що є такий шанс, що допоможуть моїй дитині і з зібраністю, і трошки зір у нас 50% вона не бачить, і трішечки підкоригують її. А в Петриківці Марина Порошенко оглянула хід будівництва малого групового будинку для сиріт та дітей з інвалідністю. Про подробиці запитаємо у моєї колеги Юлії Вєжан. Юлія, розкажи, чим ці будинки відрізняються від будинків сімейного типу, які вже існують, і у чому сенс цього проєкту? Тобі слово. Вітаю, Юлія. Проєкт будинку був розроблений за співпраці фонду Порошенка за соціальною програмою Марини Порошенко. В одноповерховому будинку проживатиме 10 дітей. Для цього передбачили 5 спальних кімнат, а також вітальню. Вона буде поєднана з кухнею та обідною залою. Також там буде гардеробна кімната, в ній діти зможуть зберігати сезонне взуття та одяг. Пральня буде та окрема кімната для вихователів.
Крім того, у будинку буде технічне приміщення для опалювання та зберігання продуктів. На прибудинковій території облаштують дитячі майданчики з тренажерами та зоною відпочинку. Проєкт створений для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зокрема, з інвалідністю. Для цього там будуть створені всі умови, не буде бар'єрів жодних плінтусів, будуть пандуси, діти, якщо в них візочок, вони зможуть вільно пересуватися. Головна мета проєкту – створити умови, наближені до сімейних. Хто житиме саме в цьому будинку, поки що таємниця. Відомо, що з 10 обрали вже 5 дітей. Також наразі обирають вихователів. Дітей доглядатимуть професійні педагоги. Цим відрізняється малий груповий будинок від будинку сімейного типу, де вихователі, подружня пари піклуються про дітей, наче батьки. Тут будуть саме вчителі. Закінчити будівництво планують у другому кварталі 2019 року. І за словами Марини Порошенко, за розробленим проєктом таким планується збудувати ще таких 6 будинків на Дніпропетровщині. Студія. Дякую. Це була Юлія Віжан, яка повернулася з Петриківки, де перша леді України побувала на будмайданчику унікального малого групового будинку для дітей, позбавлених батьківського піклування. 4 доби житель Дніпра змушений був ночувати у власному авто, охороняючи його від вандалів. Трубу теплотраси, яка цими вихідними впала на його машину, прибрали тільки сьогодні. Співробітники тепломереж пояснили, що їм заважав стовп з дротами, який і завалив труби. Вони довго шукали, кому належить злощасний стовп, а тим часом родина Дмитра залишилась без годувальниці. Адже чоловік на цій автівці працював таксистом. Самотужки витягати машину його не дозволили, бо могла тріснути теплотраса і будинки залишились би без тепла. Хто буде компенсувати збитки за ремонт авто, а це за попередніми оцінками близько 60 тисяч гривень, наразі невідомо. Ну, наскільки мені сказали, кому належить стовп. От хазяїна стовба знайти не можемо, і проводів теж. Ну, провода йдуть, це всі на базар. Хазяїн базару в суботу підійшов і сказав, говорить, це не мої провода, а мої провода під землею. І розвернувся і йшов. Я була в облнашому енергосеті, відправили мене туди, в 4-ту нашу ГЕС, яка обслуговує Новокадатський район. Там головний інженер сказав, що стовп к ним не відноситься, на балансі не числиться. На вопрос, а куди ж мені обращатися, мені було сказано, поняття не маю. Я не знаю, що діяти, ми нікому не потрібні, ми самі, я чесно, не знаю. Небезпечно для життя у самому центрі міста. Каміння сиплеться просто на голову перехожим. Вчора ввечері обвалилася частина фасаду будівлі по вулиці Короленка, 2. На щастя, обійшлося без жертв та проблема залишається. Сьогодні про подію нагадує лише пошкоджений навіс над салоном краси та смугаста стрічка. А от на фото, які напередодні з'явилися у інтернет-мережі, видно купу каміння, що впала просто посеред жвавої ділянки вулиці. На Короленко 2 життя продовжується, наче нічого й не сталося. Тут же ще ж відповідальні, хай думають. А що ж ми? А вам за своє життя не страшно? Ні. Вчора падало каміння. Ну, если упадет камень, будет страшно. А так не страшно. Тем более в моем возрасте, чому пугаться? Чомусь це не лякає перехожих. Колись дивитись наверх, що я там... Колись, да. Взагалі зараз спішу, не дивилась наверх, а взагалі дивлюся. А байдужість тих, хто мешкає у цьому будинку, підтверджують у міськраді. Вони на аварійність будівлі досі не скаржилися. А тому чиновники уваги на неї не звертали. Якщо будуть звернення, будемо думати, що робити. Може тут йти через протиаварійні роботи. Проте, за словами чиновників, звертатися по допомогу можуть не тільки мешканці аварійного будинку, а й небайдужі перехожі. Можна навіть через електронну пошту скинути своє як звернення громадян, чи просто прийти, розповісти про проблему. Ми так само це фіксуємо, записуємо і потім починаємо розбиратися. Оскільки ми на власні очі переконалися, що ходити цією доріжкою небезпечно, то як звичайні перехожі звернулися до міськради і чекаємо на зворотній зв'язок. Інна Листофорова, Макс Бодриченко у фокусі. На решето перетворилось перехрестя Поля та Антоновича. Там зранку просто посеред проїжджої частини утворилося провалля. У діру провалилася частина асфальту зі зливостоком. Провалля патрульні огородили стрічкою лише під вечір. Комунальники із бетономішалками залатали автошлях.
Кільчень вмирає. Колись судоплавна і багата на рибу річка замулилась, заросла очеретом і дедалі більше перетворюється на болото. Два роки тому почистили близько 3 кілометрів ділянки річки від Підгородного до Сомарської затоки. На цьому роботи припинились. Немає їх і в цьогорічних планах. Чому? Розбиралась Любов Бурлакова. Білий амур, щука, плотва водилися у Кільчені, пригадують місцеві жителі. А річка була судноплавною. Річка була повноводніша, по цій річці ходили буксири з Дніпра. Професор Григорій Шматков називає три причини катастрофічного стану Кільчені. Будівництво водосховищ, забудова узбережжя дачами та приватними садибами та перекриття течії незаконними дамбами. І це, каже, стосується усіх малих річок. Вони існували тисячі років. Да? І не заїлювалися, тікли, і риба водилась. Спокійно обходились без чоловіка. Але чоловік нарушив цей режим. 3 роки тому проблемами Кільчені перейнялася місцева влада Підгороднього. Чи така чистка річки Кільчень, проект виготовлений був у 2016 році. І велися перемовини з департаментом екології. Нам обіцяли, що наш проект візьмуть на кошторис області. Проте роботи так і не розпочалися. Причини, пояснюють в облдержадміністрації, у катастрофічній нестачі коштів. Нині області залишають лише 30% екологічного збору замість 55%. Якщо ми зараз перерахуємо цей проєкт, який розроблений Підгороднянською сільською радою, відповідно до вже нових розцінків, то він у нас буде коштувати 80-90 мільйонів. Тобто фактично область сьогодні, обласний бюджет в повному обсязі, віддати на відновлення річки в місті Підгородні, яке фактично не є платником екологічного податку. Цього року на потреби малих рік Дніпропетровщини заплановано 100 мільйонів гривень. Вони підуть на завершення розчистки заплавки, мокрої сури, ще однієї ділянки Кам'янки та Козачого лиману. Кільчені ж доведеться зачекати. Любов Бурлакова, Макс Бодриченко, Володимир Позняк, Андрій Лисенко у фокусі. Діти під відеонаглядом. Батьки з Дніпра створили петицію з вимогою встановити міським коштом відеокамери у групах дитсадків. За словами батьків, звернутися до міської влади їх змусили випадки психологічного та фізичного насилля над дітьми, які у дитсадках трапляються дедалі частіше. А камери, впевнені автори петиції, найдієвіший метод забезпечити дітям комфортне та безпечне виховання. Петиція вже набрала 610 голосів з тисячі необхідних. Или детки повздорили, или еще чего-то. Или у родителей есть какие-то обоснованные или необоснованные претензии к воспитателям, к администрации учебного заведения, к ведению каких-то мероприятий в группе непосредственно, да, то есть к учебному процессу, к питанию. То есть чтобы эти все недоразумения какие-то можно было убрать, да, то есть камера поможет выявить и решить этот вопрос более цивилизованным, а не претензии друг к другу предъявлять. 20 тонн гуманітарної допомоги із Франції доставили до найбільшого в Україні геріатричного пансіонату, який знаходиться у Дніпрі. Фонд «Солідарність» та генеральний директор компанії «Агроовен» Віктор Заворотний забезпечили підопічних закладу 300 одиниць сучасного медичного обладнання та меблів. Сьогодні у пансіонаті живуть більше 600 людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Це друга хвиля допомоги благодійників для закладу. Вторая партия, как и предыдущая, составляет медицинские кровати, матрасы, медицинскую мебель, прикроватные столики для еды, инвалидные кресла, кресла для удобного перемещения по палате и по территории, поручни специальные на лестничный марш. Это неоценимая помощь нашему закладу в такое тяжелое время. Мы все действительно благодарны. Унікальне цвітіння у ботсаду Дніпра – розквітла рослина, яка не зустрічається у дикій природі. Гіппеаструм – квітка з Південної Америки, яка має понад 80 різновидів. Проте фахівцям ботанічного саду університету імені Гончара вдалося створити гібридний вид, у якому жартують ботаніки, одна мати та 17 батьків. Квіти поки не можна назвати новим сортом, спершу треба пройти складну процедуру
патентування, але це не перешкоджає насолоджуватись красою вже сьогодні. Первые самые ранние цветущие луковицы были 4 года назад. А вот массовое первоцветение началось 3 года назад. В прошлом году было еще так, а вот это сейчас вот пик цветения, когда мы можем увидеть самое большое количество этих растений. Олександр Мішула та Стас Тимофеєнко потрапили до символічної п'ятірки туру у чемпіонаті Суперліги. Відзначимо, що баскетбольний клуб «Дніпро» за минулі 7 днів став єдиним клубом, який обидва свої матчі виграв. Дніпряни здолали спочатку «Київбаскет», а потім минулорічного чемпіона «Черкаські Мавпи». Тимофеєнко в цих матчах набирав в середньому по 15 очок, 10,5 підбирань та 3 передачі. Мішула набирав в середньому 20 очок, 4 передачі та 3 перехоплення. До того ж, Сашка визнали кращим гравцем тижня. Додамо, що для наших баскетболістів це вже п'яте потрапляння до символічної п'ятірки Суперліги. 16 березня у Дніпрі відбудеться чемпіонат України з кіокушінкай карате. Щоб підготуватися до цього турніру, обласна федерація провела перші тренувальні навчальні збори для своїх вихованців. Тут знаходиться весь костяк Дніпропетровської обласної федерації. Тут знаходяться всі призери. Ми думаємо, що це буде хороша підготовка, особливо для нашої молоді, передвір'я чемпіонату України, чемпіонату Європи. Збори провели для тренерів, інструкторів та членів збірної Дніпропетровської області. А це близько 120 спортсменів з Дніпра, Синельникова, Кам'янського та Кривого Рогу. Це здорово, що вся команда зібралася разом, ми тренуємося, обмінюємося досвідом і заряджаємося на дальніший соревновательний рік. У нас тут різні возрастні категорії, від 8 років і більш старший возраст, включає ветеранів, яким свише 40 років. Окрім тренувань та спарингів, були вручені 22 офіційних інструкторських посвідчення. Нікіта Дрюченко у фокусі. І про погоду. 7 лютого очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по місту вночі -3, -5, вдень до 1 градуса тепла. В області вночі -4, вдень +1. На цьому випуск завершено. А якщо ви стали свідком подій, телефонуйте за редакційними номерами, які ви бачите на екрані. Ми чекаємо на ваші дзвінки. У студії була Юлія Ельницька. На все добре.